Зараз будемо дізнаватися про історію створення документального фільму «Миколаїв. Хроніки протесту». У 2019 році на Суспільному перші відбулася прем'єра цієї документальної стрічки. Фільм про те, як невеликій групі людей у 2014 році вдалося захистити український Миколаїв, не давши створити Новоросію на півдні України. В основу фільму лягли документальні відео та фотозйомка місцевих телекомпаній та приватних осіб, а також інтерв'ю з активістами тих подій. З нами на зв'язку режисерка цієї стрічки – Жанна Максименко-Довгич. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ви живете в Києві. На той час у вас там розгорталися свої основні події. Що вас надихнуло взятися за роботу над цим фільмом «Миколаїв. Хроніки протесту»? Та, власне, що, як режисер, ви побачили? Ну, мені запропонувало попрацювати над фільмом Оксана Янішевська, продюсерка Нік Вістей ваших миколаївських. Ну, цікаво було взагалі, що відбувалося на півдні, тому що очевидно, що всі слідкували за київськими подіями, і зараз якраз річниця найдраматичніших подій. От, але ж майдани відбувалися не лише в Києві. І, скажімо так, саме те події на Миколаївщині, вони були такими одними з передвісників Майдану. Тому що, скажімо, події в Радіївці, так, коли люди не стали миритися з свавіллям місцевої міліції, і ця врадіївська хода відома, так, це якось все поклало початок, так? Тому ми розуміли тоді, що є суспільне незадоволення режимом Януковича. От. Ну, власне, коли я побачила хроніку, яку надали Нік Вісті, от, а це було досить багато матеріалів, які вони збирали протягом кількох років, я зрозуміла, що я хочу працювати над цим фільмом, що цікаво. Відео, так? Що? Були і аматорські відео, так? Різні. Там, власне, самі Нік Вісті, вони досить багато мали свого матеріалу, також вони акумулювали матеріал інших миколаївських телекомпаній, так само якісь особисті архіви. От. І, ну, я розуміла, що це буде не просто робота над фільмом, це буде дослідження. От. І я вперше навесні 17-го року приїхала до Миколаєва, поспілкувалася з безпосередніми, деякими з безпосередніх учасників Майдану Миколаївського, і почала писати сценарій. Оце було десь близько 10 людей, але потім у фільмі бере участь близько 30 активних учасників. Звичайно, що це не всі, все охопити було неможливо. Робота над фільмом тривала кілька років, тому що це справді дуже великий масив був інформації, а в нас був такий невеликий колектив, але це були люди, для яких справді це було небайдуже, все, що відбувалося. І я думаю, що цей фільм, він важливий не тільки для миколаївців, він цікавий, власне, через що його і суспільне телебачення вирішило показати, тому що ми бачимо, що від кожного з нас що залежить, так, і питання гідності, ну, і ті виклики, які стали перед миколаївцями, ми, ви знаєте, ми, напевно, в Києві не до кінця усвідомлювали, що мова йде про, фактично, про війну за незалежність, про те, що так, як і зараз, ті виклики, які стояли тоді перед миколаївцями, які розуміли, що на початку березня, коли вже анексія Криму відбувалася, що це не просто, там, скажімо так, силами Януковича, там, умовними, та боротьба, що це значно все серйозніше, що фактично ми маємо справу з Російською Федерацією. Ми це все усвідомили значно пізніше, на відміну від вас. Наскільки актуальним є показ цього фільму зараз? Ну, бачите, ми зараз, я думаю, що фільм дуже актуальний, особливо події, так, які останніх днів, коли ми бачимо, що Російська Федерація не припиняє спроби, попри позицію, яку займає президент України, та нам весь час говорять про необхідність миру, це справді так, але мир якою ціною? З ким ми маємо справу? Очевидно, що ми маємо справу з Російською Федерацією, і це ми повинні усвідомлювати, що просто сказати, що давайте перестанемо стріляти, це нічого не зміниться. Так? І саме Миколаївщина, вона першою це відчула. От, тому що ті українські військові, які були в Криму,
так, їх виводили на територію Миколаївщини. Миколаївщина першою прийняла, ну, з Херсонщиною разом, так. І у вас, скажімо так, це було значно більш очевидно. От, я думаю, що ми повинні розуміти, що це на роки і роки, що просто сказати, що давайте там досягнемо миру, цього не буде. Ми повинні, як ізраїльтяни, просто ми повинні розуміти, що як нашим предкам століття тому, так, оце наше географічне становище, та воно, ми мусимо оборонятися. Ми мусимо, якщо ми будемо сильними морально, так, тому що під час Майдану мова йшла ще про гідність. Так, якщо ми будемо внутрішньо відчувати, які є наші цілі, так що, як казав Шевченко, ми просто йшли, у нас нема зерна, неправда за собою. Так, ми захищаємо нашу незалежність. От, якщо ми це будемо всі усвідомлювати, то я думаю, що ми зможемо бути сильною державою. Тому я думаю, що актуальність фільму полягає ще й в цьому. І це очевидно, коли бачиш, що люди абсолютно різні виходили. Від просто там людина, яка відчувала, що щось не так, якось там цей режим Януковича і заважав, до тих людей, які, можливо, знали більше, які мали організаційні здібності, які зробили, всі тоді робили свій вибір. Вибір був дуже простий – сидіти вдома, спокійно спостерігати або виходити, ризикувати, так, приймати рішення. От, і, напевно, змінюють ситуацію навколо себе люди, які приймають рішення. Я дякую вам за цей відеозв'язок. Дякую, що знайшли час і поспілкуватися з нами, з нашими глядачами. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з режисеркою документальної стрічки «Миколаїв. Хроніки протесту». З нами на зв'язку була Жанна Максименко-Довгич.